Леся Українка, Конвалія. Росла собі Конвалія, під дубом високим, захищалась від негоди, під літтям широким. Та недовго навтішалась Конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли Конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, Конвалії та музика бідне серце крає. Панночка в веселому вальсі закрутилась, в Конвалії голівка зів'яла, схилилась. Промовила Конвалія: «Прощай, гаю милий! І ти, дуба мій високий, друже мій єдиний!» Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадати тую Конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих танцях забиватись. Може, колись отой милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'яло, залишить байдуже.